Тільки при вас стоїть для того, щоб просто розвеселити Тернопіль, щоб підняти вам настрій сьогодні, щоб ви були усміхнені і щасливі. Всі зі мною! Yeah.
цій площі завжди був один з найкращих концертів. Думаю, що треба зробити щось сьогодні особливе, щоб запам'ятати той концерт. Що ми могли таке зробити особливе? Що би це мало бути таке? Крім того, що це концерт, який не чекали всі. Крім того, що ми розуміємо, що наше майбутнє залежить тільки від нас. Що би мусило таке бути, щоб ми взялися за руки абсолютно всі? Чи таке може бути просто зараз? Абсолютно всі. І хай всіх заздрить, хто бачить зараз нас по телебаченню, що вони не на площі. Беремося всі за руки. Всі за руки беремося. Пам'ятаєте, коли був живий Олексій? Пам'ятаєте, як починалася незалежність України? Беремося всі за руки. Всі, вся площа за руки беремося. Всі, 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 більше, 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 всі руки піднімаємо. Всі, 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 всі. Готові? А що ж там під стіною ніхто не взявся? Що там під стіною таке сталося? Підпорне стінку містуєте. Нашу? Давайте підіпремо Україну, вона цього потребує. Наша країна тільки нас потребує, більше нікого. Нікого не треба, чужих не треба, тільки своїх. Всі взялися за руки. Абсолютно всі. Вся площа! Всі разом! Та не весь світ, та тільки з нами знає.